Пан Коцький – перша вистава театру «Ляльок». З 24 лютого 2022 року заклад не працював на комерційній основі. З квітня 2022 року артисти гастролювали, показували вистави для внутрішньо переміщених осіб. Майже весь цей рік ми працювали для таких родин. І, якщо працювали, то на виїзді, але на рідній сцені, на стаціонарі театр не приймає глядача через те, що театр не має укриття. Виставу обирали колективом. По-перше, це дуже музична, яскрава вистава, де багато ляльок, багато акторів. Вона 100% підніме настрій. І дітлахи, які скучили за казкою, вони отримують заряд бодрості, радості. А ти з'їсти можеш і на світ! Акторка театру Сніжана у виставі «Пан Коцький» виконує роль зайчика. Жінка говорить, працювали весь час і в онлайн-форматі, і гастролювали, але за миколаївським глядачем скучили. Зараз вже трошки той негатив спадає, це, напевно, по всім людям це видно. І все одно з кожним разом ми бачимо більше і більше діточок у залі, і знову ж таки нас це налаштовує на позитив і на віддачу повну діткам. І, скажімо, як би там не було, війна не війна, але наша робота заряджати позитивом, як би там не було. Але зараз трошки піднятий настрій і у діточок, і в нас, а в нас ще більше. Після вистави діляться враженнями глядачі. Це просто космос. Я не можу передати свої відчуття, це словами не передається. Ми дуже раді, що ми змогли повернутися до культурного розвитку нашого міста. І от один із таких факторів, як ляльковий театр, це дуже класно, це дуже супер. Дитина була в захваті, бачила, сиділа, аплодувала, дивувалася, що такі казкові герої змогли прийти в наше мужнє місто. Виставу презентували в читацькій залі Центральної міської бібліотеки для дітей, так як в закладі є бомбосховище. За словами головної бібліотекарки Ірини Ярошевської, з театром «Ляльок» вони співпрацюють понад 20 років, тому колектив відразу підтримав ідею. Це така співпраця дуже корисна і дуже необхідна. Під час війни бібліотеки, митці і театри підтримували культурний фронт і з'єднувалися. Коли нам запропонували таку ідею на базі нашої бібліотеки проводити спектаклі, ми підтримали, тому що це дуже сучасно, необхідно, тому що миколаївці хочуть різних антракцій, вони хочуть ходити до бібліотеки, хочуть ходити на спектаклі. Вистави у бібліотеці показуватимуть щосуботи. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.